Усім привіт! Мене звати Оксана Трофимчук, мені 22 роки і я з України. На даний момент прийме участь у конкурсі, а саме у фіналі Grand Final Golden Time Talent Art 3 сезон. Як раніше згадувала про те, що малюю з дитинства, була тим учасником шкільних конкурсів, а саме художньої творчості. І потім я вже перестала приймати участь. І десь у 2022 році, так, це був 2022 рік, я повернулась, скажімо так, в цю справу. І конкурс, в якому прийняла участь, це був такий масштабний конкурс, міжнародний конкурс, який є до сьогоднішній день, за що йому дуже дякую, називається Golden Time Talent Art, 36 сезон. Там зайняла я друге місце, і тоді уже організатори запросили мене на участь у виставці в Англії, де вони змогли продати мою роботу, і тим самим ми змогли допомогти Україні, допомогти нашим військовим, за що я дуже вдячна. Це так, знаєте, мотивувало, надихнуло мене, і на даний момент знову приймаю участь в конкурсах. Наприклад, це і Соловйов Арт, і Токіо Арт Ніндзя. Є призером, переможцем конкурсів. Також прийняла участь у виставці, яка називається «Pretty Pair». В фестивалі я не приймала участь, не вдалося, тому що я закінчила якраз академію. До речі, в мене дві художні освіти. Одну освіту я отримала в Житомирському фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Гієнка, а другу освіту я отримала в Київській державній академії ДПМ і дизайну імені Михайла Бочука, спеціалізація художнього моделювання костюму. На даний момент, знову ж таки, я малюю. Час від часу щось публікую в Інстаграмі, показую це. Розкажу, чим я працюю, якими матеріалами. Зазвичай я спробувала працювати різними матеріалами. Це і гуаш, і олійні фарби. Але на даний момент я зупинилась на кольорових олівцях та графічних олівцях. Саме робота, яку подала на конкурс, вона створена кольоровими олівцями на папері А3 формату. Плюс я додала в роботу фарбу саме золотого кольору. І робота подана на номінацію «Ілюстрація». Зображено там дві дівчини і квіти. Дуже часто малюю дівчат. Стараюсь хлопців малювати, але поки що дівчата. Що там показано на роботі, так, знову ж таки, згадаю, що там зображені дівчата, зображені квіти. Чому квіти? Квіти для мене це символ життя, символ чогось нового, зародження, чогось прекрасного, але зверну увагу на те, що саме там намальовані півонії, а півонії вважаються символом кохання. Тим самим я нагадую, що кохання дуже важливо для кожного з нас. Любов близьких, любов до батьківщини є для нас теж важливою. Не дивлячись ні на що, ми продовжуємо кохати, ми продовжуємо любити. І дуже хочеться, щоб це почуття наповнювало кожного, щоб воно ніколи не зникало. Тому я бажаю кожному вірного чистого кохання, вірних друзів, щирих зустрічей. І я хочеться вірити, і точніше навіть сподіваюся, можливо, на те, що робота вам сподобається. І я бажаю вам приємного перегляду. Дякую.